На сьогодні в Харківській області існує 18 об'єднаних територіальних громад. На їх території проживають майже 300 тисяч осіб. Всі громади утворилися усвідомлено, є цілком самодостатніми. Як саме працюють ОТГ, дивіться в наступному сюжеті. Якщо ще 4 роки тому люди з обережністю ставилися до реформи місцевого самоврядування, то зараз ті, що вже утворили об'єднання територіальної громади, бачать реальні результати. Об'єднали бюджети, вони зросли удвічі, говорять керівники ОТГ. Будуються школи, садочки, впроваджуються енергоефективні технології завдяки міжнародним партнерам. Наші люди хочуть об'єднуватися і хочуть економічного зростання. Ми, звичайно, як територіальна влада, будемо допомагати і надавати усіляку підтримку і робити все, щоб Харківський регіон і в подальшому розвивався, зростав і мав змогу бути першим серед усіх регіонів України. Так, наприклад, Золочівська об'єднана територіальна громада існує вже понад 1,5 роки. Створили її наприкінці 17-го. Громада налічує понад 25 тисяч жителів. До неї входять 13 сільських та селищних рад. Голова Золочівської ОТГ каже, переваг чимало. Це бачать і ті населені пункти, які спочатку не хотіли об'єднуватись. Бюджет 230 мільйонів. Це общий бюджет. Свої доходи 83 мільйони. От, увеличився 50%. Тобто подоходний налог, розумієте, да? Остався, ми вже на Харків не віддаємо всю суму, там 30% віддаємо, на Київ не віддаємо, воно залишається все в нас. І вже громада рішає, куди ці гроші дівати. Зробили площадки, зробили дороги. Тверді, як ми на Фиськах зробили дорогу 4 кілометри, нас та є Фиськи таке село, яке не хотілося об'єднуватися, ми переобідили. І сьогодні в них доходна частина, от я, щоб ви розуміли, доходна частина бюджету Фисьок 1,2 мільйона. Не було б такого активного об'єднання громад без всебічної допомоги, говорять в області. Губернатор Юлія Світлична особисто переймається питаннями ОТГ і надає активну підтримку громадам, які вступають з ініціативами. У результаті впродовж останніх 2 років Харківщина за кількістю об'єднаних територіальних громад вирвалась зі списку аутсайдерів у лідери. Найменша – Малоданилівська – об'єднала 2 населених пункта, найбільша – Зачепилівська – 18. Пісочинська ОТГ взагалі може похизуватися декількома великими новобудовами. І це за 3 роки. Школа, спортивно-оздоровчий комплекс, дитячий садок. Зараз в планах басейн. Ще один садок і ЦНАП. Ми прийняли стратегію розвитку нашої громади. Дуже широко це обговорювали з громадою. Бо саме від громади повинна бути ініціатива, що люди хочуть, щоб це реалізовувати. І зараз до нас приєдналося селище Міськотибо-Березівка. Там не було 15 років дошкільного навчального закладу. Вже зараз придбане приміщення 2-поверхове, розроблено проєкт реконструкції, і ми в цьому році почнемо реконструкцію, щоб в наступному році відкрити там дошкільний навчальний заклад. Для того, щоб почути громади, Юлія Світлична проводить особисті прийоми під час робочих поїздок області. Так, наприклад, губернатор зустрілася з громадою Циркунівського ОТГ. За рік свого існування вдалося досягти певних результатів. Тут наразі капітально ремонтують дорогу Харків-Липці-Борисівка. Дороги – це взагалі перше чергове питання, яке люди задають. Вони знаходяться в жахливому стані, особливо в беручи Харківську область, який дуже велика протяжність доріг, які знаходяться в край важкому стані. Потрібно працювати, потрібно робити все для того, щоб люди мали можливість використовувати нормальне дорожне покриття. Ми дійсно залучаємо фінансування із державного бюджету для того, щоб держава допомогла нам працювати і робити дороги, а також місцеві кошти, які в нас є. Про адміністративно-територіальну реформу, яка дала поштовх об'єднанню сіл і селищ, задля добробуту говорять люди. Об'єднання дало дуже багато. Об'єднання дало те, що люди об'єднилися. Це найголовніше, бачать свої проблеми, бачать свої цілі і к своїм цілям йдуть вместе. І дійсно вже багато діл зроблено і для школи, і для лікарні. Неабияку увагу губернатор приділяє міжнародній співпраці, зокрема в сфері реформи місцевого самоврядування. Польща, як надійний партнер, надає інформативну та фінансову допомогу Україні в об'єднанні ОТГ. Сусідня країна вже пройшла ці процеси і може поділитися позитивним досвідом. Надає нам можливість навчитися тих вже результатів, які має Польща від децентралізації, запровадити частину цих зрушень на нашій території, в Харківській області, враховуючи наше законодавство, навчатися і запроваджувати нові проекти, мотивувати наших сільських голів на нові зрушення, адже більше роботи і більше результатів залежить від них самих і від того, наскільки громада підтримує тих сільських голів.
голів, які очолюють наші території. Бачимо гарні результати, адже частка місцевих бюджетів в державному бюджеті вже складає біля 50%. Не можна оминути тему тісної співпраці Харківщини з Німеччиною в роботі щодо створення ОТГ. Надзвичайно багато від консультаційних за рахунок фінансування, а також міжнародних організацій із додаванням досвіду і Німеччини, і інших європейських країн, до реальних соціальних і гуманітарних, таких як відбудови дитячих садочків, покупку устаткування і обладнання до шкіл, ремонтів спортивних зал, спортивних майданчиків, об'єктів охорони здоров'я і таке інше. Ми все робимо для того, щоб громади побачили налаштування міжнародних партнерів у реальних справах. Не тільки на консультативному рівні, а й, звичайно, у реальних проєктах, які пов'язані із покращенням життя на територіях. Об'єднання веде до розвитку. Децентралізація дає і нові можливості, і відповідальність. Зараз громади можуть на власний розсуд витрачати кошти, чи то на будівництво дороги, школи, освітлення вулиць, чи то на мотиваційні заходи для молоді. А можливо і на все відразу, бо є підтримка з боку обласного бюджету та особиста Світличної, яка завжди уважно вислуховує людей та дає шанс на реалізацію успішних ідей. Анна Почапська, вечірні новини.